Селянка Листоноша посеред ночі прокинулася від крику та стуку у двері. Вже згодом розбилося скло і до будинку проникли двоє чоловіків. Не встигла дойти за телефоном, тут камінь в вікно, стекло посипалося. І дивлюся, це і лізе хтось уже. Зловмисники почали бити жінку та вимагати гроші і коштовності. Чоловіки сподівалися на велику суму, бо думали, у Листоноші вдома мають бути пенсії односельців. Жінці вдалося вирватися від кривдників та звернутися за допомогою до сусідів, які і викликали поліцію. Одного з грабіжників затримали просто у будинку потерпілої. Було здійснено виїзд, де відразу ж здійснено блокування житлового будинку по місцю проживання потерпілої, де спільно з працівниками кінологічного центру із застосуванням службової собаки. Службова собака знайшла в житловому будинку потерпілої під піччю, де заховався один з нападників, якого було відразу ж затримано. Затриманий розповів поліції про свого спільника. Іншого нападника виявили також за допомогою чотирилапого помічника. Чоловік забарикадувався у своєму ж будинку. Він переховувався в шкафу. Причому його ж і рідні говорили, що його немає. Менше того, що він сховався в шкафу, ще й диваном підперли шкаф. Потерпіла Листоноша у лікарні. Медики діагностували у неї закриту черепно-мозкову травму, численні синці і забої на обличчі та тілі, а також множинні колото-різані рани. Хвора поступила в середньої важкості стані, в шоковому стані. Допомога медична хворій надана. На даний момент перебуває в травматологічному відділенні Віньковецької ЦРЛ. На даний момент хвора стабільна. Обом затриманим майже 30. Один із них – хмельничанин, який останнім часом жив у селі. Інший – його товариш з Новоушицького району. Чоловіки раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Напад на Листоношу вони скоїли у стані алкогольного сп'яніння. Тепер їм оголошено про підозру у розбої. За таке правопорушення передбачається позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна.